На годиннику 8:30 в ефірі новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Другий день чвертьфіналу 17-ї всеукраїнського турніру юних біологів триває у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь 18 команд з різних областей України. Їх роботу оцінюють 47 членів журі. Про це повідомив голова журі 17-ї всеукраїнського турніру юних біологів Тарас Компанець. Дітям пропонується 20 якихось задач біологічних, які не мають однозначної відповіді або не мають відповіді на сьогоднішній день взагалі. Діти пробують запропонувати можливий варіант розв'язку такої задачі. І під час турніру вони спілкуються між собою, вони виступають в різних ролях, там доповідач, опонент, рецензент, обговорюючи дану проблему, ну і пробують знайти якісь рішення, спільне рішення цієї проблеми. На турнірі учасники мають можливість поспілкуватись між собою, поспілкуватись зі членами журі, те, чого немає на Олімпіаді. Команду переможця 17-го всеукраїнського турніру юних біологів визначатимуть у четвер, 1 листопада. Сьогодні о 10-й годині у приміщенні Хмельницького професійного ліцею електроніки відбудеться конкурс радіотехнічного конструювання та моделювання, організатором якого є Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це повідомляє директор Хмельницького професійного ліцею електроніки Анатолій Розквас. За його словами, учасників буде близько 50. Їх поділяють на дві групи – молодша віковий бар'єр до 15 років та старша до 18 років. Які моделі представили учасники конкурсу і хто став переможцем, розкажемо у наступних випусках новин. У Хмельницькому відбудеться 15-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Про це повідомив голова громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Зараз по областях розпочинається мандрівний «Докудейс». Зокрема, в Хмельницькій області Подільська правова ліга є регіональним координатором цього фестивалю, яка фактично його проводить і відповідає за його проведення. Під час мандрівного фестивалю «Докудейс» мешканці міста Хмельницького будуть мати можливість ознайомитись з документальним кіном саме про права людини. Кінострічки, які покажуть на фестивалі документального кіно про права людини «Докудейс.UA», у відкритому доступі немає, каже Андрій Місяць. Плануємо провести покази і в навчальних закладах, в інших громадських містах. Є програма фестивалю «Докудейс», де чітко написано, коли який фільм буде демонструватися. Цікавим є те, що даних фільмів немає в відкритому доступі ні на веб-ресурсах, інтернет, ніде. Ці фільми про права людини, вони ексклюзивно показуються лише координаторами фестивалю «Докудейс». Для того, щоб пояснити сутність фільму, можливо, фільм неоднозначний, щоб зрозуміти його трактування, ну і, звичайно, що метою фестивалю є донесення в маси культури, дотримання прав людини, правової освіти населення, для того, щоб наше життя в правовому сенсі стало кращим. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше о 13:30. Побачимось.